Охтирка. Відзнаки отримують Охтирський міський голова Павло Кузьменко, начальник Охтирської районної військової адміністрації Леонід Клизук і комендант міста Охтирка та Охтирського району Андрій Думчиков. Вийти після війни, і я впевнений, на Сумщині, в нашій Охтирці ми вшануємо справжню козацьку хоробрість та незламність наших людей, наших героїв, всіх українців, українок, тих, хто бився тут за своє місто, за свою землю і тим самим за всю нашу державу, державу Україну. Тих, хто знищував російські колони тут, тим самим ламав увесь ворожий задум проти України, проти українського народу. І я прошу зараз вшанувати хвилину мовчання всіх героїв, які віддали своє життя за нашу Україну, за нашу незалежність. Більченко Вадим Анатолійович, старший сержант Богородський Максим, солдат Борисенко Максим В'ячеславович, старший солдат Бочаров Ігор Віталійович Миколаєвич, солдат Голов'янко Денис Олексійович. Тут зовсім недалеко знаходиться наш державний кордон, кордон, який жодному тирану, я впевнений, не стерти. Українці житимуть тут, житимуть на своїй землі, у своїх містах, селах, у містах і селах, які ми маємо відновити після війни. І я впевнений, все це обов'язково буде. Ми ніколи не пробачимо, а вже ж, бо слово і поняття справедливість – це сьогодні для нас головне. Слава Україні! Розпочинаємо церемонію вручення державних нагород. Тут такі самі люди, як в усій державі нашій, сміливі, звичайні, живі. На жаль, багато кого немає сьогодні, але це не значить, що ми не будемо їх пам'ятати і згадувати. Це честь для мене бути сьогодні тут,